Смілянська центральна дитяча бібліотека вже відчинила двері для відвідувачів. На це з нетерпінням чекали вже чимало смілянських дітей та їхніх батьків. Тож у заради безпеки здоров'я, з дотриманням усіх карантинних заходів, бібліотекарі обслуговують юних читачів, допомагаючи підібрати літературу для читання влітку. Працівники книгозбірні завжди знаходять новинки, які ваблять дітлахів, та максимально створюють умови, щоб дітям було цікаво відвідувати храм книги. Цього разу у читальній залі організували виставку художніх робіт з ароматами кави. В читальному залі нашої дитячої міської книгозбірні також протягом місяця діє виставка вихованців дитячої школи мистецтв. Учні викладача Ольги Миколаївни Савчук створюють чудові малюнки. Цього разу вони долучилися до нової такої арт-течі, яка стала модною у світі. Це малювання картин кавою. І учні студії «Перспектива» та другого класу дитячої школи мистецтв створювали чудові роботи і тваринки, і природа, які надихають і дійсно дивують наших читачів, тому що коли приходять матусі з дітками маленькими, всі звертають увагу на ці роботи, цікавляться ними. І звичайно, що в нашому місті можна рідко побачити таку красу, тому що діток дуже багато талановитих, багато вчителів талановитих, які допомагають розкривати їхні здібності. І ми надзвичайно вдячні за співпрацю вихователям дитячої школи мистецтв і за те, що вони надихають їх на створення ось таких чудових робіт.